Комбайнер Олександр Небесний все життя працює в полі. Період жнив для аграрія – один з найбільш відповідальних у році. Разу робив водителем, а потім з водителем перейшов на комбайн, вже, напевно, не знаю, годів 30 на комбайні робив. По-любому треба любити роботу, тому що треба обробляти землю. І треба кормити цих. Комбайнери стають вдосвіда і у полі до заходу сонця. Поки погода дозволяє, працюють фактично без вихідних. Кожен щодня обробляє до 30 гектарів. Ми починаємо з 6 утра, поки комбайни там пообудуваємо, пообчищаємо, починаємо косовицю десь 8 часов, 9 часов. І робимо десь до 10 часов вечора. Цілий день, виходить. Ну, з обідом це виходить там десь півчаса, час обідаємо і вечеря десь на півчаса. На полях Товколос, де працюють чоловіки, вже зібрали майже 90% врожаю ранніх зернових. Основний клин в господарстві був засіяний озимою пшеницею. 1500 було посіяно, зібрали ми 1250, осталось 350 гектарів. Врожай в цьому році середній, у нас бували і кращі роки, бували і хужіше. Загалом господарства Кіровоградщини зібрали вже понад 1,5 мільйони тонн озимих ярих культур. Це 75% від засіяних площ. Середня врожайність пшениці становить 48 центнерів з гектару. Проте цього року для аграріїв важливо не лише зібрати, а й зберегти врожай. У ТОВ «Колос» вже другий рік використовують нову технологію зберігання збіжжя. Так, зерно засипають у спеціальні рукави. Технологія нова, яку аграрії вимушені були освоїти, враховуючи сьогоденні реалії. Зерно даве на трактор, і сам рукав од'їжджає. Трактор од'їжджає, тільки підрулюєш рівненько, щоб рукава лежали красиво. Такими перегрузчиками ми 200 тонн рукава там закладаємо за 3 часа. Зерно зразу перевантажуєш, загружається з зава, з бочок. Машина поля приїхала на яму. Зерно повіялось, перечистилось перегрузчика, і з перегрузчика прямиком їде сюди на площадку. У господарстві облаштували спеціальний майданчик для рукавів. Слідкують, аби тварини їх не пошкодили. У період жнив щодня додають 3-4 рукави. Вже їх понад 40. Частину придбали самотужки, а частину отримали в рамках державної програми. Це ініціатива Всесвітньої продовольчої організації разом з Мінагрополітики. Зернорукави роздавалися в минулому році через державний аграрний реєстр, і аграрії мали можливість отримати їх і використати в минулому сезоні і решту зберігати в цьому сезоні. На сьогодні область може забезпечити зберігання 4 мільйонів тонн збіжжя, але використовує для власних потреб лише 20% від зібраного врожаю. Решту експортує. І саме збут продукції – головна проблема. Маємо ситуацію, що російська агресія атакує порти, атакує інфраструктуру. Зараз маємо тільки залізниця, автошляхи і частково Гіро-Дунаю. Тому казати про якісь плани зараз поки що невідомо, але ми не зупиняємося, ми не маємо іншого шляху, ми збираємо збіжжя і маємо в планах реалізувати. Один зі шляхів виходу з ситуації – це переробка продукції в межах країни. На сьогодні Кіровоградщина має достатні потужності щодо перероблення соняшника, а по Україні встановлюють нові лінії для роботи з ріпаком. Євгенія Ніколаєва, Марія Матюнкіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.